Я бажаю здоров'я всім, хто сьогодні прийшов поздоровити Збройні Сили України зі святом. Нагадую, що сьогодні ми відмічаємо 26-ту річницю Збройних Сил України. Але я хотів би повернутися трохи недалеке минуле. Коли ми в 2015 році повертались після виконання завдання в зоні АТО, ми приїхали спочатку в місто Черкаси. Ну, я маю на увазі батальйон Черкаси, який формувався на базі Черкаської області. Я пам'ятаю тоді, коли ми всі повернулися, що люди, тобто військовослужбовці, які повернулися, вони дякували народу України, а саме черкащанам, кам'янчанам, іншим районам Черкаської області за те, що вони підтримували весь час, коли підрозділ виконував завдання. Тому хоч сьогоднішня дата – це професійне свято Збройних Сил України, начебто тотожне там свято медичних працівників, учителів, але я вважаю, що сьогодні свято всього народу України, бо армія у нас народна, і без народу України не було б нашої армії в нинішньому виді. Ну і з вашого дозволу я хочу зачитати... привітання від військового комісара Черкаського обласного військового комісаріату полковника Курбета Євгенія Олександровича. Протягом останніх років Збройні Сили України стали найважливішим інститутом безпеки держави, гарантом її цілісності та територіальної недоторканності. Сьогодні наше військо міцне не лише зброєю та хистом, а й потужним моральним і патріотичним духом, підтримкою всього суспільства. Бажаю вам, вашим сім'ям, міцного здоров'я, добробуту, оптимізму та нових значних звершень в ім'я зміцнення обороноздатності України. Військовий комісар Черкаського обласного військового комісаріату, полковник Курбет Євгеній Олександрович. Я дякую ще раз всім, хто присутній тут. Бажаю вам здоров'я, щастя, наснаги і успіхів у ваших звершеннях. Дякую.